Турківчани вийшли на гру із завданням перемагати суперника, аби що. Тепловик знаходився на 6-й сходинці турнірної таблиці, а місцеві футболісти на 10-й. Тому одразу ж кинулися в бій. Як каже один із лідерів команди Василь Маковійчук, їхній клуб значно краще цьогоріч зіграв на виїздах, аніж вдома. Без мене команда провела перше коло, мається на увазі, не дуже добре. У другому колі я був разом з ними. Ми задовільні результати показували на виїзді. Звичайно, що останній тур виграти на власному полі від Івано-Франківського тепловика – це є досить непогано. Але я думаю, що згадуючи своє молоде футбольне життя, футболістам треба дуже багато працювати. Чи вони не хочуть, чи не виходить їм, чи просто не цінують те, що їм дається. Підтримує його і капітан команди Дмитро Максим'юк. Він зазначив, що наразі у команді відбувається зміна поколінь. Досвідчення футболістів вже відійшли, а молодь набирається досвіду. Прийняти перше коло і друге, то друге коло у нас було більш успішніше. У тому, що більш молоді гравці набираються опиту, опит приходить під час ігор, і таким чином є результат. Надіємося, на другий сезон буде краще. Хоча по цьому сезоні можу сказати, що по деяких іграх ми не заслуговуємо на 9-те місце. Ми мали би бути десь 5-6, десь не ставало концентрація десь. І таке, що можу, хочу ще дуже сильно подякувати президенту Владиславу Васильовичу, бо без нього, ви знаєте, не було б в цьому селі футболу. Щодо самої гри, то вона була доволі напруженою. Однак слід зазначити, що і коректною. Турківчани першими відкрили рахунок, ефектно забивши м'яча після стандарту. На перерву команди пішли при рахунку 1-0. Тренер клубу Роман Мироня каже, що і йому, і команді поки бракує досвіду. Однак новий сезон має стати значно кращим для турківчан. У нас дуже молода і амбітна команда, яка сформувалася незадовго до чемпіонату. І наш президент, який дуже любить футбол, і ми хочемо йому дуже подякувати за те, що він так підтримує. І хотілося, щоб трошки наші більше болівальники ходили насамперед на футбол. Це на слідуючий сезон побажання нас. А по сезону, сезон у нас вийшов нерівний, так як молодий тренер, молода команда, і ми всі прагнули дуже до боротьби, але не завжди у нас вийшло. Плани на слідуючий сезон, напевно, відпочити 2-3 тижні і братися з новими силами, бо хочемо завоювати медалі. А після перерви гра стала більш напруженою. Команди раз по раз атакували ворота одна однієї. Однак фортуна знову посміхнулася господарям. Турківські футболісти забили другого м'яча та довели гру до завершення. Тож команда із невеличкого покутського села зайняла 9-те місце у турнірній таблиці. Ну і звичайно ж, як завжди на завершення сезону, пам'ятне фото. З Турки Коломийського району Богдан Малецький, Сергій Алексєєв, телерадіокомпанія «Раї».